В управлінні Державтоінспекції області цю дорожньо-транспортну пригоду не коментують. За словами начальника відділу профілактики Володимира Мотичка, наразі з'ясовують обставини аварії та хто в ній винен. Про це ми вам розкажемо вже завтра. Слідкуйте за нашими випусками новин. ЖЕК номер 7, що на Келицькій, запрацював прозоро. Це четверта житлово-експлуатаційна контора міста, де з'явився прозорий офіс. Зранку там побував міський голова Володимир Гройсман та наша знімальна група. Подробиці в моєму матеріалі далі. Ось так тепер працюють в житлово-експлуатаційній конторі номер 7, що на Келицькій. Повністю було змінено абсолютно все. Зараз, на даний час, як ви бачите, у нас все, абсолютно все прозоро. Тобто можна бачити і людей, які знаходяться в черзі, і, скажімо, відвідувачів, які знаходяться на прийомі. Тобто на сьогоднішній день дуже зручно для самих мешканців. Це так треба, щоб було, щоб всіх було на виду. Да, прозоро. Я очарована, первое, потому что мы здесь не были уже достаточно, ну, месяц, я тут месяц не была. Поэтому очень удивлена, очень радостна, что преображение такое в нашем ЖЕКе. Ну, получается, что мы видим всех, мы можем со всеми встретиться. Нам потрібно зробити таким чином, щоб людина, приходячи в сервісний центр обслуговування Прозоро офіс ЖЕКу, отримала весь необхідний перелік послуг кожен день на тиждень. Зараз є, вже працюють, і це позитивно, суміжні організації. В оновленому прозорому офісі працює Державна міграційна служба, дільничні інспектори, прийом ведуть представники Вінниці міськтепло, водоканалу, Асоціації старших по будинку. За роботою прозорого офісу слідкують відеокамери, все, що тут відбувається, бачить диспетчер цілодобової варти, що у міській раді. Ось зараз ми бачимо, у нас на екрані передають камери відеонагляду. Значить, зараз ми можемо перейти персонально на 7-й ЖЕК і подивитися, як працює диспетчер 7-го ЖЕКа. Дуже приємно, дуже всіх бачимо. Добре, чисто, світло. Умови роботи створені дуже чудові. Порівняно з тими, в яких ми працювали, то набагато краще. От, і працювати можна, і думаю, що покращиться і прийом громадян. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».